Київські автомайданівці люстрували вінницького суддю. Із 8-ї ранку біля апеляційного адмінсуду зібралося кілька десятків чоловік. Вимагали відставки голови суду Віталія Кузьмишина. Столичні гості говорять, про це їх попросили самі вінничани. Щоправда, люструвати не було кого. Адже Віталій Кузьмишин знаходиться у відпустці. Чим же все завершилося, знає Вадим Потатуєв. Повітряні культі, плакати з написами «Злодії» опудили у суддівській мантії. Так, київська автогромада люструвала голову Вінницького апеляційного адмінсуду Віталія Кузьмишина. Столичні активісти свою появу в обласному центрі пояснюють проханням самих вінничан. Кажуть, приїхали із єдиною метою – примусити голову суду скласти свої повноваження. У нас єдиний до нього питання – його відставка. Ні до нього більше ніяких питань. Пиши по совісті, працював на режим, оказував услуги. Зарабатував собі якісь преференції. Сергій – один з тих, хто прийшов подивитись на люстраційну акцію. Говорить, особисто йому з паном Кузьмишиним мати справи не довелося, але від знайомих чув про нього чимало. Тому персонажу, собственно, вже багато хто обращається, що нічого не можна з ним зробити, а він тут з дня основання суда і по сей день праведник, сам собі вистроїв його, повністю набрав усі кадри і, кажуть, без грошей заходити взагалі в суд неможливо. Висловити свої претензії голові суду особисто люстратори не змогли. До наступного тижня він у відпустці. Тож вимоги переказали виконуючому обов'язки голови. Річ у тому, що як такових вимог немає. Що я йому маю передати? Про що я маю з ним говорити? Нема ні фактів, ні обставин. На мою пропозицію залишити якісь докази, ну письмове звернення у спосіб, передбачений законом. Законом про звернення громадян, закон про доступ до публічної інформації, нічого такого не було. Люстратори говорять, проведена акція – це лише попередження. Далі будуть домагатись звільнення з посади голови суду іншими методами, кажуть, виключно в правовому полі. Планують звернутися до президента України та прем'єр-міністра. Вадим Потатуєв, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».